Ми підготували відповідні звернення до міжнародної спільноти щодо того, яку реакцію ми сьогодні очікуємо. І це 10 пунктів того, що міжнародна спільнота могла б сьогодні зробити. Ну, перше, це допомогти нам розшукувати наших дітей. Це кожна країна, ми б дуже хотіли, щоб чітко заявила про неприпустимість продовження депортації українських дітей, які сьогодні відбуваються. Вони відбуваються кожного дня, коли діти без супроводу дорослих вивозяться на територію Російської Федерації. Перше. Друге, це санкції відповідні до Російської Федерації, збільшення цього санкційного списку і ті особи, які чинили, про яких відомо ці злочини щодо депортації і викрадення українських дітей, вони мають бути в цих санкційних списках однозначно. Тому що це вже доведено стосовно їх висловлювань і стосовно їх дій по відношенню до українських дітей. Далі, стосовно співпраці, напрацювання саме механізмів і відповідних шляхів щодо повернення цих дітей. Ми очікуємо, що відповідно міжнародні організації, такі як Організація Об'єднаних Націй, Червоний Хрест і інші, які мають відповідні мандати на те, щоб допомагати цим дітям і цим сім'ям, допоможуть нам сьогодні віднайти і скомунікувати з цими дітьми і сім'ями. Тому що, як ми бачимо в цій історії, ця дівчинка, яка була викрадена, вона не мала змоги півроку знайти своїх батьків, знайти своїх рідних, своїх близьких. В неї не було можливості навіть скористатися телефоном. А та людина, яка її викрала, вона перешкоджала навіть, коли з'явився телефон. Знову ж таки, хто на території Російської Федерації сьогодні зможе захистити українську дитину? Тому без втручання інших країн, які сьогодні мають відповідні впливи, Україна не може сьогодні дістатися до наших дітей, які перебувають там, яким кожного дня промивають мізки, яким видають російські свідоцтва про народження, російські паспорти, яких відправляють сьогодні прийомні родини або на усиновлення в російські сім'ї. А це значить, що в подальшому ці діти можуть бути залучені до мілітарних угрупувань, в подальшому вони будуть залучені до Збройних сил Росії для того, щоб воювати з Україною.